У Східній Гуті знову гинуть діти. Москва блокує засідання Радбез ООН з прав людини. Ніколя Саркозі під арештом. Кажуть, брав гроші у Каддафі на свої вибори. Перша жертва штучного інтелекту. Безпілотне авто на смерть збило людину. Ці та інші новини просто зараз в ефірі. У студії Олексій Фадєєв. Добрий день. Проєкт постанови про невизнання Україною легітимності виборів президента Росії планують сьогодні розглянути у Верховній Раді. В разі ухвалення документ передадуть міжнародним організаціям та парламентам інших країн із проханням про аналогічні рішення. Щоправда, досі обранці цього не зробили. Кілька хвилин тому лише з п'ятої спроби депутати спромоглися врешті затвердити порядок денний восьмої сесії. Через зволікання з цим питанням, за словами спікера, була заблокована робота 10 парламентських комітетів. Павло Клімкін надав Раді ЄС список зі 140 осіб, причетних до організації кремлівських виборів в окупованому українському Криму. Голова вітчизняного МЗС у Брюсселі взяв участь у засіданні Ради міністрів закордонних справ ЄС. Українське питання стало одним із найголовніших. На зустрічі європейських дипломатів ЄС запевнили, санкції проти Росії залишаться чинними, доки територіальну цілісність України не буде відновлено. А от від нашої країни очікують продовження та пришвидшення розпочатих реформ. Це була суперова зустріч. Всі міністри, які були на той час в Брюсселі, які встигли, там були більше 20 міністрів. Були і там Федеріка Могеріні, і Йоханнес Хан. І в цьому сенсі я вважаю, що це просто не висловлення підтримки нам всім, а реально вже якась атмосфера союзницьких відносин. Офіційний Вашингтон не привітав Путіна з перемогою на виборах. Не робитиме цього і президент США Дональд Трамп. Про це заявив представник Білого Дому Гоган Гідлі у розмові з журналістами. І додав також, що переобрання Путіна на посаду президента РФ у Білому Домі нікого не здивувало. Утім, за словами Гідлі, Вашингтон і далі співпрацюватиме з Москвою у тих сферах, де це слугуватиме інтересам країни. Росія заблокувала засідання Радбезу ООН щодо дотримання прав людини в Сирії. Засідання намагалися ініціювати Франція і шість інших членів Ради безпеки. Утім, заступник посла РФ в ООН Геннадій Кузьмін сказав, права людини не предмет порядку денного Ради безпеки. Для цього, цитую, в Женеві працює Рада з прав людини. Позицію російського дипломата підтримав Китай та непостійні члени Радбезу Казахстан та Болівія. Упродовж останніх тижнів сирійські проурядові війська, підтримувані Росією, провели масштабну наступальну операцію в утримуванні повстанцями Східній Гуті. Унаслідок численних авіаударів у сирійській оазі загинуло щонайменше 1000 мирних жителів, серед них понад 200 дітей. Регіон на межі гуманітарної кризи, люди не мають води та харчів, 70% будівель зруйновано. І сьогодні проурядова армія обстріляла тамтешню школу, загинуло ще 15 дітей, 50 цивільних були поранені. На сході України поранено одного армійця. Окупанти зі стрілецької зброї били по позиціях військових у районі Новогригорівки, це на півдні Донеччини. На інших ділянках зони АТО зберігається режим тиші. Утім, українські армійці повідомляють, що супротивник не відводить від лінії фронту бронетехніку і великі важкі гармати, ймовірно, готуються до бойових дій. Дощі на Донбасі змінились снігопадом, дороги за добу замело. І там, де машина не може проїхати, доводиться йти пішки. Бійці на позиції біля Донецького аеропорту – очі цієї ділянки фронту. І російські найманці, всупереч перемир'ю, періодично відкривають по них вогонь. Пострілюють, буває, вночі особливо. Їм же страшно, вони прострілюють. Найбільше тут насторожує звук безпілотника. Він спис там на 300 метрів над землею, йде коректіровка. Стріляють з мінометів і коректірують. Лівій, правій, вперед, назад. Ця позиція вже третій рік, немов кістка в горлі у бойовиків. Нашим бійцям звідси добре видно ворожі укріплення і головне, звідки противник веде вогонь з важкого озброєння. Його найманці, як і раніше, тримають на самій лінії фронту. З Терекона по піскам танк працював. До 5 кілометрів в нього точне попадання. Поки ж танки бойовики тільки прогрівають. Це постійно. І вдень, і вночі. Це все чуємо прекрасно. Ночі тихі другий раз, то взагалі чуть як танк наче по взльотці їздить. Після прогріву заганяють їх назад в укриття. Ховаються вони за
терміналами є криті стоянки, там 3-4 етажа стоянок. На першому поверсі там вони ховають і танки, і все. Бійці говорять, вже майже тиждень, як на фронті стало значно тихіше, але пильності вони не втрачають. Ольга Клюєва, Ірина Баглай, Андрій Костюк. Новини, телеканал Інтер, Донецька область. За метілі із заходу просунулися на південь і в центр країни. Штормове попередження сьогодні оголосили у 5 областях – Вінницький, Кіровоградський, Дніпропетровський, Одеський та Миколаївський. Там очікують сильний сніг, морози та ожеледь. Негода може серйозно ускладнити рух автошляхами. Усі подробиці у наступному матеріалі. На Прикарпатті наслідки снігопаду долають уже другу добу поспіль. Шляховики розчищали і посипали дороги сіллю та спецсумішами. Не покладали руки рятувальники, зі снігової пастки витягли десяток автомобілів. Поблизу села Олещів на автодорозі Івано-Франківськ-Тернопіль вантажні автомобілі не змогли здійснити підйом по цій дорозі. У самому Івано-Франківську дороги та тротуари чистять не так завзято, скажуться містяни. Так не чиститься нічого, абсолютно не ділиться. Спасибо. Кошмар. А чого не ви подивіться? Яке? Ну це почищено, воно так тяжко йти. Дніпро засипало цілих 3 дні. Містяни не могли дістатися на роботу. Громадський транспорт майже не ходив. Хтось чекав годинами на зупинках, хтось рушав пішки. На заміських трасах ситуація не ліпша. Рятувальники витягли з заметів понад 250 машин. Місто Дніпро є епіцентром цієї стихії. Як по місту, так і навколо міста маємо найбільше ускладнення. Без світла по області залишилися 40 населених пунктів. У середу стихія може повернутися. У мерії вирішили влаштувати школярам і містянам позапланові вихідні. Вторник і середу зробити вихідні дні для працівників бюджетних учреждень, крім водоканалів, теплосітей, дошкільних учреждень і лікарень. Запорізька область теж оговтується від стихії. Через сильний вітер знеструмлені 28 населених пунктів. Рятувальники витягли з засніжених кюветів кілька машин, які не втрималися на слизькій дорозі. А у середмісті Запоріжжя через ожеледь перекинулася маршрутка. 4 пасажирів дістали забиття. Пораються на дорогах і комунальники Одещини. Там біля селища Любашівка утворився величезний затор. Застрягли сотні автомобілів, серед них 2 автобуси з дітьми. Надзвичайники майже 3 години витягали автівки із заметів. Галина Якушко, Жанна Дучак, Олена Миндалюк, Сергій Бордюжа. Новини, телеканал Інтер. У Черкасах рятувальники витягли з напівзатопленого човна 3 рибалок. Попри сильний мороз, чоловіки вирішили моторним катером виїхати на фарватер Дніпра. Але під вечір через низьку температуру у них спершу відмовив двигун, а вже за годину їхнє судно опинилося у крижаному полоні. Рибалки намагалися самотужки впоратися з ситуацією, та коли човен почав тонути, таки викликали ДСНС. Для евакуації рибалок задіяли катер на повітряній подушці, але через крижані тороси дістатися до постраждалих не змогли, тож рятувальникам довелося пробуватися через кригу і перетягати рибалок на борт свого судна. Опинившись на березі, рибалки відмовилися від медичного обстеження і одразу втекли. Понад 5 годин гасили напередодні пожежу в одному з найбільших ринків України. Займання сталося на Калинівському базарі у Чернівцях, у секторі килимів. Близько 1000 квадратних метрів території вигоріло дощенту. Медики повідомили про 3 постраждалих. Люди надихалися чадного газу, коли намагалися самотужки рятувати від полум'я свій крам. Вибух у столичній багатоповерхівці. Постраждали 2 людини. Зараз вони в лікарні. За даними поліції, у господаря однієї з квартир виник конфлікт із колекторами. Ті прийшли його виселяти. Зчинилася бійка, чоловік кинув гранату, колектори з місця події втекли. Між двома сторонами стався конфлікт, який стосувався права користування та права власності на житлову, на квартиру в житловому будинку, під час якої виникла дійсна бійка, почали сторони нанести одна інші тілесні ушкодження, після чого одна з сторін застосувала вибуховий пристріл. Відпрацьовуємо всі версії. На Волині правоохоронці викрили схему незаконного ввезення сільськогосподарської техніки. 6 осіб приганяли трактори з Польщі та Білорусі. Мито не сплачували, але натомість, кажуть у прокуратурі, давали хабарі представникам Держпродспоживслужби, аби ті реєстрували техніку. Загалом під час обшуків правоохоронці вилучили 30 машин. Чи накладали на них арешт, іще вирішують.
Борошною з мишачим послідом, прострочені крупи та гнилі овочі. Приголомшлива знахідка в одному з дитячих садків Прикарпаття. Мої колеги розкажуть про неї більше. Це відео зняли батьки вихованців дитсадка «Едельвейс», що в селі Яблунька. Навідались туди, коли малеча почала масово скаржитись на біль в животі. Побачене шокувало. Ми не прийшли, покажіть нам. Нам почали щось там то ховати, то носити, то туди щось там приховувати. Ми відкриваємо мішки, вони з такими дирами. Гнилі овочі, купа протермінованих продуктів і все це в мишачому посліді. Дивіться, 15 років час, ну, 24 місяці зберігає. А є якісь цього? Та ви що, дурили давати нашим дітям просочений чай? Завгоз посіляко намагається приховати вміст коробок. Це що таке? Це не тут то, що? Так. Ану, чекайте. Чекайте. Жінки, ну ходи. Ану, сюди бігом. Бігом сюди ходи. Сюди ходи. Що це таке? Покажіть нам, що в тих коробках. Ви які мішечки? Ви які мішечки? Боже, любите, тут коні, а не меш. Після побаченого жінки виклали відео в соцмережі і звернулись до чиновників. Ми кажемо, ну що, ви далі будете давати цей продукт? Вона каже, ну а куди я їх діну? Ну це взагалі, це в людини було ніякого ні співчуття до нас як батьків і до наших дітей. Нині у дитсадку працює комісія. Керівника на місці немає, у відпустці, за кордоном. Протермінальні ми не даємо продукт. Ми їх окремо депоскладали, тримаємо окремо. А чого ви його за 3 роки не списали дотепер? Я просто не знаю, що тому спис. Перевіряти якість всіх продуктів перед тим, як давати їх дітям, мала медсестра. Та від журналістів жінка втікає. У вас санітарні є? Ні, немає. Прошу. Кухар пояснити, чому готувала із зіпсованих продуктів, не може. Я не знаю. Мені дають там відповідну вагу по рецептурі. В райвідділі освіти кажуть, раніше перевіркою дитячих закладів займались санітарні служби. У їхньому ж відділі спеціальних працівників, які б робили це, не передбачено. Тому вся відповідальність виключно на співробітниках самого закладу. Я вважаю, що там частина буде звільнена. Мова йде в першу чергу про завгоспа шкільного закладу, медсестру, яка мала перевіряти дану продукцію, і однозначно керівника дошкільного закладу. Після скандалу в цьому дитсадку чиновники вирішили перевірити решту закладів в районі. Юлія Жешко, Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Ви дивитеся випуск новин. Продовжуємо. Екс-президента Франції Ніколя Саркозі взяли під варту в залі суду після слухання у справі про незаконне фінансування його виборчої кампанії 2007 року. Найближчим часом його допитають уперше з моменту відкриття кримінального провадження 2013-го. У правоохоронців є 48 годин, аби визначитися із запобіжним заходом для політика. Колишнього очільника Франції підозрюють в отриманні незаконного фінансування своєї передвиборчої кампанії від колишнього президента Лівії Муамара Каддафі. За словами його сина Саїфа Алісляма, 2007 року Каддафі виділив на кампанію Саркозі понад 50 мільйонів євро, що вдвічі більше дозволеного законом бюджету. А сам Саркозі всі звинувачення відкидає. Ну, а тим часом Саїф Алісслям Каддафі висунув свою кандидатуру на посаду президента Лівії. Про це заявив його представник Айман Бурас. Нагадаю, Муамара Каддафі вбили повстанці 2011 року під час узяття Сирта. Його сина Саїфа Алісляма 6 років утримували за ґратами, а торік оголосили про амністію. Де політик перебуває зараз, невідомо. Його прихильники твердять, що він звернеться до народу найближчим часом. Ну, а президентські вибори в Лівії відбудуться за кілька місяців. У Росії були можливості, наміри і мотиви для нападу на Сергія Скрипаля. Про це заявила прем'єр Великої Британії Тереза Мей. За її словами, така поведінка абсолютно типова для Москви. І схожий інцидент міг статися в будь-якій країні світу. Нагадаю, Мей звинуватила Кремль в отруєнні подвійного агента Сергія Скрипаля та його доньки речовиною «Новачок». Отруту, на думку слідства, виготовляли винятково на території СРСР. Москва ж всі звинувачення відкидає.
США і Південна Корея відновлять спільні військові навчання вже наступного місяця. Про це повідомила речниця Міністерства оборони Південної Кореї. Тренування матимуть той же масштаб, обсяг і тривалість, що й попередні роки. Водночас представник Пентагону Крістофер Логан запевнив, спільна операція орієнтована на оборону, тому Північна Корея не має розглядати її як провокацію. Перша в історії смертельна ДТП за участі безпілотного авто сталася у Сполучених Штатах. Таксі-безпілотник Uber на смерть збив жінку. Інцидент стався в місті Темпі, штат Аризона. За даними поліції, загибла переходила дорогу у незозволеному місці. За кермом безпілотного авто перебував водій, але машина їхала саме на автопілоті. Це перший відомий випадок загибелі пішохода в аварії за участі самокерованого транспортного засобу. Керівництво Uber вже висловила співчуття рідним загиблої та на період розслідування припинило тестування безпілотних автівок. Випробувати ліки від серцевих хвороб без шкоди для піддослідних. Британські науковці відтворюють серцебиття у чашці Петрі. Для цього використали клітини серцевого м'яза. Від донорів учені твердять, новий метод значно дієвіший від усіх попередніх. Чому? Зараз дізнаємося. У британському університеті Ковентрі проводять унікальний експеримент. Імітують роботу серцевого м'яза. У так званій чашці Петрі – мікроскопічний фрагмент серцевої тканини. Завдовжки усього кілька міліметрів. Під дією електричного імпульсу він скорочується та розслаблюється. Саме так, як відбувається у людському організмі. Стимулюючи зміну довжини м'яза, ми імітуємо біомеханічну роботу м'язів у серці людини. Якщо в цей час додавати медикаменти, можна пересвідчитися, як вони діятимуть. І, зокрема, визначити клінічно ефективні концентрації ліків для серця. Це дуже важливо для клінічних випробувань медикаментів. Дослідники кажуть, досі в експериментах використовували статичні м'язи, через що неможливо було визначити ефективну концентрацію медикаментів. Тепер же для дослідів беруть саме клітини серця та змушують їх битися. Науковці певні, це безперечно крок уперед. Таким чином, віднині ми матимемо значно краще уявлення про перебіг серцевих хвороб, як-от, приміром, серцевої недостатності. Та краще розумітимемо, як діють ліки на серцеві м'язи, збільшуючи їхнє скорочення чи, навпаки, зменшуючи. Використання саме клітин серцевих м'язів – це також можливість збільшити кількість експериментів, адже потрібно набагато менше матеріалу, ніж раніше. Тож отримати відповідь можна буде набагато швидше, ніж колись. Крім того, запевняють британці, новий метод зменшує потребу у використанні тварин для дослідів, результати яких нерідко бувають помилковими. Новою технологією вже зацікавилися кілька фармацевтичних компаній, адже британське ноу-хау допоможе зменшити витрати на виробництво нових ліків від серцевих недуг. А це у майбутньому допоможе подолати одну з найпоширеніших причин смертності людства. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. Щонайменше 17 осіб загинули на Мадагаскарі внаслідок тропічного шторму Ельяким. Стихія накрила острів цими вихідними. Швидкість вітру подекуди сягала 120 кілометрів за годину. Понад 6 тисяч жителів мусили покинути домівки. Човнами вони намагалися дістатися безпечніших районів. У січні на Мадагаскарі через тропічний циклон Ава загинули понад півсотні людей. У Венесуелі через брак грошей одне з міст випустило власну валюту – елорса на честь самого населеного пункту. Такий крок місцева влада пояснює гіперінфляцією та дефіцитом готівки. Мовляв, це негативно впливає на міську торгівлю, бо в людей не вистачає боліварів, аби розраховуватися за покупки. У грудні свої банкноти, паналі, почали друкувати в одній з громад столиці – Каракаса. Їх можна обмінювати на рис, який виробляє місцевий кооператив. За минулий рік інфляція в країні сягнула 6000%. Вогняна феєрія у Валенсії. У місті завершився фестиваль «Фальяс» – свято полум'я. У центрі міста спалили велетенські дерев'яні та паперові скульптури іспанських митців. Це дійство на кшталт слов'янської масниці знаменує в Іспанії настання весни. Перед початком урочистого спалення до центральної площі стягли десятки пожежних машин, аби вчасно приборкати вогонь.
Книгу поезії вишили в Рівному до дня народження Ліни Костенко. Поетесі виповнилося 88. Вишиті вірші об'єднали в книгу «Я поцілую мальву в щоку». Репортаж наших кореспондентів далі. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Ці рядки та ще 72 поетичних твори видатної української письменниці Ліни Костенко рівними стіпками лягли на полотно і утворили унікальну книгу «Я поцілую мальву в щоку». Її автор – майстриня з Рівного Олена Медведєва. Свій унікальний витвір вона вишивала упродовж 2 років. Вишивала шрифтом, який сама розробила. Фарбувала полотно, тому що не змогла придбати необхідного кольору полотно. Довелося самотужки це робити. На кожній сторінці вишивана рама мальви в росі в дзеркальному відображенні ліворуч і праворуч. У Ліни Василівни є вірш, що люди будьте взаємно красивими. І ось, мабуть, ця вишивана книга є моє бажання бути взаємно красивою її словами, її поезії. Усі твори вишиті вручну майстринею та рівнянами, які захоплюються творчістю української легенди. Рукотворну книгу заважки більше 5 кілограмів презентували у день народження поетеси. Я в захопленні, що в нас на Рівненщині живе така людина, яка створила власними руками книгу, яка лишиться в історії, я думаю, надовго. Книгу віршів Ліни Костенко, яку всі дуже люблять, яка була призначена як дар на її день народження. Сама Ліна Костенко про рукотворну книгу знає. Майстриня розповідає, письменниця із вдячністю сприйняла такий намір рівненських вишивальниць увічнити її поезію. Ольга Клюєва, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівне. У Чернівцях небайдужі взялися допомагати птахам. Зграя лелек прилетіла, щойно в регіоні потеплішало і спустилися на місцевий став. Але сильні морози і заметілі залишили птахів без харчів. Як їх рятують, бачили наші журналісти. Цю водойму на околиці Чернівців лелеки облюбували вже давно. Щовесни птахи прилітають сюди після затяжної зими. Кілька днів тому з вирію повернулися близько 100 пернатих, розповідають місцеві. Велике сімейство, сімейка така, бо за 20-30 цих дорослих птахів. Ну, напевно, голодні, ти ж вирахуйте, звідки вони прилетіли, така далека дорога. Та насолоджувалися весняним теплом лелеки недовго. Раптово заметіль та сильні морози буквально поставили птахів на межу виживання. Зі снігової пастки пернатих взялися визволяти рятувальники. Привезли на ставок сіно та харчі. Розчистили майданчик, засипали його сіном. Зробили їм місце для харчування, привезли їм корма, привезли їм хліб. Зараз на ставку лелек небагато, вони ховаються від людського ока. Аби їх побачити, довелося чекати більше години. Орнітологи кажуть, пернатим потрібен спокій, а ще харчі. Адже навіть найлютіші морози для тварин не такі страшні, як брак їжі. Лелеки вже сюди прилетіли, вже назад не відлетять. Треба їм допомогти. Допомогти, ще раз повторюю, це підгодувати. Для будь-якого птаха не страшні фактично будь-які найсуворіші морози, які в нас є, якщо є вдосталь їжі. Якщо їжі немає, немає відповідно поповнення енергетичних затрат, проходить певний час, ну і тут загибель. Та годувати лелек потрібно не зерном чи хлібом, кажуть орнітологи, адже у дикій природі ці птахи таку їжу не вживають. Нести їм треба передусім рибу та дрібних плазунів. Першу партію допомоги вже готують місцеві студенти, аби пережити морози пернатим було легше. Даніл Снісар, Ольга Паломарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер. Українські паралімпійці тріумфально повертаються на батьківщину. Літак із командою в ці хвилини має вже приземлитися в аеропорту Бориспіль. Атлетів зустрінуть родичі, друзі, журналісти та чиновники. В терміналі F заплановані урочистості. На паралімпійських іграх у південно-корейському П'єнчхані українці здобули 22 медалі – 7 золотих, 7 срібних та 8 бронзових нагород. Ми прийшли зустрічати нашого сина Радя Тараса, який, знаєте, це золото. Перший раз приймає участь в паралімпіаді, і ми дуже-дуже задоволені. Ми до Ігоря Рептіга приїхали. Пишаємося своїм чоловіком, тому що здобути на паралімпіаді 3 нагороди. Як саме зустріла Україна своїх героїв і про події дня в цілому, покажемо і розкажемо у нашому наступному випуску. Це буде о 17:40. Вдалого дня. На все добре.